Восьма в Україні. Ми продовжуємо інформаційний ранок на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий загинув. Ще двоє були поранені минулої доби на Донбасі. Загалом російські окупанти 20 разів атакували позиції об'єднаних сил. Вели прицільний вогонь із гранатометів та стрілецької зброї по захисниках Кримського, Авдіївки, Широкіного та Пісків. Біля Залізного працював ворожий снайпер. Від початку цієї доби бойовики 7 разів обстріляли опорні пункти українських військових, 3 застосували великокаліберні міномети. Партія гуманітарної допомоги із Франції прибула на Донбас. У вантажі десятки тонн медичного обладнання, а також меблі та спецодяг. Усе це передадуть в лікарні та дитячі заклади населених пунктів, розташованих на лінії зіткнення, повідомили у штабі об'єднаних сил. Склад боєприпасів виявила поліція у Дніпрі. Місцевий житель зберігав в орендованому гаражі гранати із запалами, понад 500 набоїв та майже кілограм артилерійського пороху. Поліцейським чоловік зізнався, усе це привіз із зони бойових дій, де проходив службу. Вилучений арсенал правоохоронці направили на експертизу. У Рівному напередодні посеред білого дня убили місцевого бізнесмена. Його знайшли мертвим на автостоянці біля ринку. Що відомо про жертву цього злочину, дізнавалися наші кореспонденти. Пострілів на вулиці Небесної Сотні у центрі Рівного ніхто не почув. Невідомий, сховавшись на автостоянці, чекав чоловіка, який прийшов забрати свій автомобіль. За кілька метрів від машини в нього влучила куля. Тіло поліцейський знайшли під припаркованими автівками. У поліції впевнені, що кілер ретельно готувався до злочину. Відомо те, що злочинець вистрілив в жертву 3 пострілами. Під час огляду зафіксовано наявні вогнепальні поранення грудної клітки. На місці події виявлено 3 гільзи калібру 9 мм. Точно можу сказати, що це постріли були з пістолета. На місці злочину експерти зібрали всі можливі докази для встановлення особи вбивці. Попри те, що стоянка розташована поблизу місцевого ринку і торговельного центру, де завжди гамірно, йому пощастило втекти. Правоохоронці підозрюють, що у злочинця був спільник із машиною, який і допоміг йому зникнути. Прізвище загиблого дізнатися вдалося відразу. Він раніше притягувався до кримінальної відповідальності. Також про жертву відомо те, що він займався підприємницькою діяльністю, в тому числі і пов'язано з бурштином. На даний час мотиви встановлюються. Судимий був раніше за незаконне заволодіння транспортними засобами. І знаний чоловік в кримінальному світі. Це друге зухвале вбивство у Рівному, вчинене посеред білого дня. Неподалік місця цього злочину вулиці Набережній застрелили теж місцевого жителя. Від вогнепалу 30-річний чоловік помер у швидкій. Вбивцю досі не знайшли. Місцеві жителі такими подіями шоковані. Кажуть, скоро боятимуться виходити на вулицю. Дуже страшно, я не знаю, це взагалі ужас один, що робиться, ужас один. Чорний йшли мертвого на цьому, отут от, на набережної. Сьогодні вже вбили тут, там горить все, там палять, там стріляють. У місті та по області оголосили план перехоплення. Поліція зараз працює у посиленому режимі. За фактом умисного вбивства розпочато досудове розслідування. Злочинцю загрожує до 15 років в'язниці. Іванна Ілліна, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер. На Черкащині за спробу продати ртуть СБУ затримали жителя Умані. Балон із 3 кілограмами ртуті він пропонував за 12 тисяч гривень. Затримали чоловіка під час отримання грошей. Тепер йому загрожує до 10 років за ґратами. Правоохоронці з'ясовують походження токсичного товару. У Дніпрі місцевий житель замість городини сіяв коноплі. Плантацію трави виявили правоохоронці під час огляду обійстя. А у самому будинку знайшли висушені кущі. Порушникові повідомили про підозру, а знахідку направили на експертизу. Відому туристичну пам'ятку «Тунель кохання» на Рівненщині зроблять платним. Це місце стало справжньою мекою для закоханих пар, тож місцева влада вирішила брати гроші за його відвідини. Чи не відлякає тариф мандрівників? Дізнавалися наші кореспонденти. My name is Bo. Her name is A. And I am house from Bangkok. From Bangkok, Thailand.
Ці туристи з Таїланду подолали тисячі кілометрів, аби відвідати найромантичніше місце в Україні – тунель кохання. Кажуть, мріяли тут побувати. Справді дуже цікаве і популярне місце. Знайшли його в інтернеті, захотіли сюди приїхати. І ось ми тут. Дійсно, це надзвичайно вражає. Тунель кохання міститься у селищі Клевань неподалік Рівного. Щороку сюди приїздять тисячі туристів. Дуже гарно бачили всі наші друзі, всіх є світлини з цього місця, але ми теж захотіли. Про гарні світлини, як ніхто, знає місцевий фотограф Сергій Делідон. Він ще у 2009 році зробив перші знімки та оприлюднив їх в інтернеті. Тобто тут йде 4-кілометрова відка до селища Оржів, Оржівський деревообробний комбінат, звідти везуть продукцію до станції Клевань, але не так часто він курсує, щоб форма була інша, декілька разів на день. У тунелі знімають рекламні ролики навіть закордонні майстри телеіндустрії. Місцеві чиновники вирішили, популярність треба підтримувати. Та грошей на облаштування туристичної зони вкрай мало. Тож вирішили в'їзд до тунелю кохання зробити платним – 20 гривень з автомобіля і 100 з автобуса. Тут буде встановлений сам шлагбаум, тут додатково будуть бесідки. Плануємо встановити, облаштувати кармашки. Поки що благоустрій лише у планах. Коли саме за в'їзд у тунель братимуть гроші, у селищній раді поки що не визначились. Таку ініціативу підтримують і місцеві мешканці та туристи. Треба взяти платою, ну, облогу родить якось, що треба спочатку зробити, а тоді вже ставить питання про оплату. Що невеличка плата, то тільки за. Ми приїхали з Луцька, так що якби ми там заплатили ще 20-30 гривень, то, думаю, це не особо там повлияло. Анастасія Старовойт, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область. В індійському містечку Велика Нойда на будівельний майданчик упав шестиповерховий будинок. Під завалами опинилося півсотні людей, повідомляють місцеві ЗМІ. Двоє осіб загинули. На місці працюють рятувальники, розгрібають уламки екскаватором і шукають уцілілих. Будинок звели кілька років тому. Більшість його мешканців – будівельники, які працюють неподалік. Що саме спричинило обвал, з'ясовують. В американському штаті Флорида у повітрі зіткнулися два легкомоторні літаки. Три людини загинули. Аварія сталася за 15 кілометрів від літовища. Обидва авіасудна належать місцевій льотній школі. Всередині кожного зазвичай сидять пілот і учень, тож правоохоронці шукають ще одну людину. Деталі аварії з'ясовують. У Сеулі активісти влаштували акцію на захист собак. У Південній Кореї песиків за давньою традицією вживають у їжу. Зоозахисники кажуть, у сучасній країні таким звичаєм не місце. Як громадські активісти спонукали людей піклуватися про собак – далі в сюжеті. Собаки – не їжа. Під таким гаслом у Сеулі активісти влаштували акцію на захист песиків. Південна Корея – єдина розвинена країна у світі, де їдять цих домашніх улюбленців. Тут навіть є ферми, у яких собак вирощують заради їхнього м'яса. Кажуть, що їсти собак – це частина корейської культури. Але уже зараз стає зрозуміло, що така традиція швидко зійде на нівець. Тепер частиною корейської культури стає піклування про собак та любов до них. Громадські активісти намагаються перевернути давні уявлення. У центрі міста зоозахисники встановили тимчасовий інформаційний центр. Кожен охочий міг дізнатися, як узяти собі додому улюбленця і навіть оформити для цього потрібні документи. Мені, як людині, у якої є собака, дуже шкода, що багатьох песиків викидають або вирощують спеціально, щоб з'їсти. Я сподіваюся, що завдяки нашій акції такі ситуації не повторюватимуться. Обличчям кампанії проти знищення собак став улюбленець президента Південної Кореї на ім'я Торі. Свого часу його теж врятували від загибелі на собачій фермі. Активісти продавали м'які іграшки у вигляді Торі із написом «Я не їжа». Торі теж покинули, ображали, вирощували для того, щоб нею пообідати. Проте її врятували, тож ми організували виставку собак, щоб люди нарешті усвідомили, що песики – це не страва. Це живі створіння, які потребують любові та турботи. Усі виручені за іграшки гроші передадуть на підтримку залишених собак. Віталія Кушмарук, новини телеканал «Інтер». У Нью-Йорку вперше продемонстрували безпілотний автобус. Невеликий шатл призначений для внутрішніх перевезень у аеропортах, університетських кампусах чи парках розваг. Транспорт уміщає 20 пасажирів і рухається зі швидкістю 30 км на годину. Шатл планують запустити до кінця року.
Наразі у мене все. Більше новин готуємо для вас на 9. Побачимось.